У Харкові п'яна білявка за кермом іномарки спровокувала аварію із патрульною машиною ДАІ. Правоохоронці кажуть, легковик зупинили ще на в'їзді до міста, бо спрацювала система Рубіж. Авто знаходилося під арештом через непогашений кредит. Поки інспектори спілкувалися із водієм авто та чекали на евакуатор, до поста ДАІ під'їхала власниця машини, сіла за кермо та дала газу. Переслідування тривало кілька кілометрів. На Жвавому перехресті жінка несподівано загальмувала і патрульне авто влетіло в іномарку ззаду. Цей пост ДАІ на в'їзді до Харкова. Саме тут і розпочалася погоня. На цих кадрах легковик «Сузукі» виїжджає на зустрічну смугу і тікає від інспекторів. За кілька кілометрів патрульне авто таки наздоганяє порушницю і б'є іномарку ззаду. Можна сказати, із-за неадекватної поведінки саме водія даного транспортного засобу, який, маневруючи, змінюючи швидкість та напрямок руху, в кінці кінців різко загальмував, і патрульний автомобіль скоїв зіткнення з цим автомобілем «Сузукі». Постраждало лише залізо. Інспектори та втікачка не зазнали травм. Очевидці стверджують, жінка намагалася проскочити перехрестя на червоний та ледь не зачепила пішоходів. П'яна їхала одна, єдина за руку. Да. А двигалася вона? Вона запрещає чи ще на світофор? Я питалася, якщо б не інспектор, то вона, мабуть, поїхала. Це дуже страшно. Я поворачувала на стрілку. Ви мене, суки, підрізали. Жопу мені в'їхали, а тепер ви тут... Іди з проїжджої часті. Ми твої діти. Власниця легковика майже не тримається на ногах. Жінка добряче на підпитку. Спілкуватися з інспекторами відмовляється. Зараз відбуду адвокати, його буду називати. Я три класи образування, не можу відповідати на ваші питання. Доганяли? Преступник. Да, я преступник. Давай. Білявка постійно лається та кілька разів намагається зірвати з правоохоронців погони. Стверджує, її зупинили незаконно та ще й побили. Куртку порвали, побили, знімали, побили. Тише, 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 тільки на мене, не треба на мене. Я хорошо віжу, я хорошо віжу. Да. Пізніше медики встановлять ступінь сп'яніння. У крові білявки було майже 2 проміли алкоголю, тобто вона випила не менше пляшки горілки. І як з'ясувалося, за кермом вживала не вперше. Рік тому жінку позбавили водійських прав. Водій, жінка 81-го року народження, рішенням суду Жовтневого району міста Харкова була позбавлена права керування на 60 місяців до 2018 року. За керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. На машині втікачки, говорять у ДАІ, висить вже 9 непогашених штрафів, загалом приблизно на 7 тисяч гривень. Тепер, заявляють інспектори, ця сума збільшиться майже втричі. Це усі надзвичайні новини на сьогодні. Бережіть себе з повагою, Олександр Зуб.